За словами начальника управління стратегічних розслідувань області Василя Джаджори, наркоторговці збували наркотики та психотропні речовини через інтернет-мережу впродовж 2019-2020 років. Це робили на території Львівської, Тернопільської, Волинської, Рівненської та Хмельницької областей. Продавали вони солі та амфетамін. Бізнес організували два брати з Тернопільщини. Вони відкрили інтернет-магазин в мережі Телеграм. Виявило 22-24 тисячі закладок. Це Полуцьку 9 тисяч закладок. Коваль – 4 тисячі, Тернопіль – 7 тисяч, і Рівне – 3 тисячі, Хмельницьк – 1000. Вчора ми заблокували ще десь 100 закладок по регіонах. Що це означає? Ми злочинці, коли ми йшла реалізація, ми побачили на їхніх сайтах, де було 100 закладок, де мали придбати наркозалежні. За словами Василя Джаджори, організатори наркоторгівлі в день заробляли від 40 до 60 тисяч гривень. За попередньою інформацією, група осіб встигла розповсюдити через мережу майже 22 тисячі закладок по різних областях України. Найбільше наркотиків вони продали на території Луцька та Тернополя. Брати за зароблені кошти встигли купити собі квартиру та відкрили ресторанний бізнес, каже Василь Джаджора. Під час спецоперації оперативники Тернопільщини знешкодили цю групу. Трьох наркоторговців затримали в Тернополі за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Ще одному міськрайонний суд обирає запобіжний захід. Двох підозрюваних затримали на території Луцька. Одного арештували, а щодо його спільника зараз вирішують питання про повідомлення підозри та обрання запобіжного заходу. Організаторам наркобізнесу інкримінують частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів. Вона передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Слідство встановлює, де наркоторговці брали наркотики. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, хто проводив спецоперацію. Вчора була спільна реалізація управління стратегічних розслідувань, управління протидії наркотиків, слідчі управління. Залучені були велика кількість поліцейських і викрита нами група наркоторгівців, які працювали по декількох областях. Василь Джаджора каже, інформацію про те, де купити наркотики, продавці пишуть на будинках. Це посилання на телеграм-канали. Поліцейський закликає тернополян фотографувати такі написи та повідомити про це ЖЕК чи ОСББ. За його словами, працівники цих структур зобов'язані замалювати такі написи. Нагадаю, 23 січня близько 18 години в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. 22 січня цього року поліцейські затримали 11 осіб, яких підозрюють у продажі наркотиків через інтернет-магазин.